Іваничук був людиною творчою і дуже працювитою. Він за свій, скажімо, некороткий створив достатньо багато для того, щоб відсвіжити, чи відновити, чи подати нам нашу пам'ять, пам'ять українців. Він був впертий, він був цілеспрямований просвітянин, який ніс це своє слово, ту свою правду до людей. І, напевне, всі тут пам'ятають, скільки зустрічей він провів на кінці 80-х, на початку 90-х років, коли йшла битва за Україну. Ідеологічна битва, не збройна, бо він повторював, що в час, коли українці втрачали меч, коли втрачали можливість матеріальної зброї боротьби, збройної, до боротьби ставало слово. Скільки об'їздив сіл, скільки міст. І передавав ту свою віру, що мають бути в Україні переміни всім нам. І ми йшли за ним і вірили. І коли хто сумнівався десь, особливо це в часи Януковича, він казав, та при чим тут Янукович? Він є і завтра його не буде. Україна була, є і буде. І він один з небагатьох на зустрічі в очі сказав, ви бандит, і ваша влада бандитська, і я з вами не хочу розмовляти. Це була його позиція, це була сила духу і правди, яку ми маємо переймати сюди. І будемо пробувати, кому як вдасться, чинити так, як чинив Іваничук. Слава!